Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці. Всім привіт, мене звати Діана. А мене Аліна. І сьогодні ми розкажемо погоду у Тернополі. У Тернополі 5 січня сонце буде рідко з'являтися із-за хмар. Дрібний дощ йтиме майже весь день. Вранці він може посилитися, проте до вечора поступово стихне. Температура повітря в день буде плюс 5 градусів, а вночі 2 градуси тепла. На Тернопільщі 5 січня зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Нічний дрібний дощ вранці посилиться. У другій половині дня він почне стихати і ближче до вечора закінчиться. Температура повітря в день плюс 3 градуси, а вночі 2 градуси тепла. Передаю привіт татові Андрію. Передаю привіт мамі. Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.